всі знають, що наші українські дівчата найгарніші та звикли доглядати за собою навіть під час війни. Ситуація в країні не стала виключенням і для мене, тож я не припинила свої б'юті-процедури. За цей час я фарбувала волосся під звуки вибухів, робила манікюр завдяки генераторам та мейкапилась біля віконця, аби хоч щось розгледіти. Це все разом з нами переживали наші майстри. Тож про їх минулорічний досвід та підготовку до нового холодного сезону дивіться далі. Це один з салонів краси Кропивницького. Минулої зими у час відключень світла тут працювало 12 майстрів. Дівчата не тільки фарбували нігтя і не давали брівкам нові відтінки. Наталі Городова, власниця салону, розповідає, як вони зуміли організувати роботу студії під час блекаутів. Буквально три дні десь ми працювали, підлаштовувались під графік. Є світло, немає, і писали клієнтів під цей графік. Але буквально 3-4 дні ми вирішили, що це не норма, тому що воно бувало відключало не по графіку, а такий був плаваючий графік, підлаштуватись тяжко. З клієнтами очікувати ніхто, звичайно, не бажає. Тому десь в районі 5 днів прийнято було рішення. Я вже дивилась на досвід інших студій по всій Україні. І таким чином ті, хто зразу ж відреагували, дали приклад, що це можливо працювати, навіть коли нема світла, за рахунок генератора. І під час тривог, виходячи з студії, у нас є підвальне приміщення, навіть там ми дороблювали манікюри. У мене є дуже багато фотовідео, адміністратор надсилав, коли це все береться просто з собою, тривога лунає, і всі клієнти, всі майстри біжать в укриття, і там продовжуємо робити красоту. Минулої зими попит на фарбування нігтів помітно впав. Це відчула вся команда. Два рази, якщо ми раніше приймали за 1000 клієнтів місяць, то на перший рік це половину менше було, навіть більше. Але дякуючи майстрам, які повернулись, дякуючи клієнтам, які також побули на чужині і повернулися знову додому, ми відновились. І я за це літо, як показує статистика, ми майже вийшли на той рівень, який був до війни. Укладка, стрижка та фарбування – стандартні процедури. Від них відмовитись складно. У минулу зиму жінки готові були на все, аби вийти з салону зі свіжою зачіскою. Працювати доводилось в екстремальних умовах. За 20 років перукарського досвіду такого ще не було, стверджує перукар-колорист Єлизавета Стельмах. Клієнтка каже, мені потрібно, мені завтра їхати. Кажу, давай, тільки якщо при умові, що в тебе є дома гаряча вода. Вона каже, так, в мене є дома газ, я нагрію воду і привезу. Значить, вона бере цю гарячу воду з собою в баклажках, приїжджає машиною. Саме цікаве, що це було найкраще, вона вже років 15 до мене ходить фарбуватися, це було саме класне, саме якісне фарбування. Це була така атмосфера, вона була якась домашня, така тепла. Значить, ми пофарбувалися, пледами завернуті, бо було холодно, звісно. І коли ми вже почали змивати, дали світло, тобто їй ще пощастило піти сухою. Ми також попереджали кожного клієнта, що якщо, вибачте, вимкнуть світло, коли ми будемо з вами сушити волосся, то вам прийдеться йти з мокрим волоссям додому. Але наші дівчата, вони не зламні, вони казали так, аби воно було пофарбоване. Втім, коли 5 років тому цей салон будували, тут облаштували резервуар води. Ці місткості стали справжнім порятунком під час частеньких перебоїв минулої зими. Резервуари для води, вони не в салоні, тому якщо немає водички, ми переключаємо і з'являється. На жаль, попит на макіяжі впав не тільки через блекаути. Увесь 22-й рік був складним. Однак, натомість позитивом стало збільшення кількості клієнток, що прибули з різних куточків України, особливо з Донеччини, Луганщини та Харківщини. Навіть не про блекаути, а весь 22-й рік попит на макіяжі був дуже низький. Нікому це не було потрібно, а от у 23-му вже році, особливо коли почалися випускні, період весіль, тоді це все відновилося. В період блекауті точно нікому не потрібні були макіяжі, на жаль. Так, був великий попит, і
Працювали. Було дуже важко, тому що спочатку ми не знали точного графіку. Ну, працювали, як вже як було. Потім ми почали трошечки підлаштовуватись, але в нас в цьому приміщенні вимикали світло, коли і захотіли. Ну, тобто ми прийшли, от я призначила зустрічі з клієнтами, так все, і просто взяли, вимкнули світло. І що робити? Спочатку, ну, підлаштовували вже під час, потім почали, звісно, придумувати, що купити, які там приладдя, щоб, ну, можна було працювати. І це пішли інвертори, машинні акумулятори, все це ми підключали, щоб можна було працювати. Коли немає в вільному доступі, ну, таких звичних радощів життя, то хочеться їх замінювати чимось таким, що ти можеш зробити тут і зараз. І тому вони робили перманент просто як бальзам собі на душу. Ну, це так вони казали. І, звичайно, для того, щоб підтримувати свою красу, тому що прокидаєшся зранку, ще темно, немає світла, а ти вже гарно нафарбована. Б'юті-майстри заспокоюють, що вони готові до важкої зими, враховуючи попередження про можливі перебої в енергопостачанні. Інвестували в генератори, запаси води та блоки живлення, щоб гарантувати нормальну роботу під час відключень. Ми вже готові до цього, генератори маємо. Тобто того року ми не були готові до цього. Тепер ми вже знаємо, що нас чекає. Клієнти вже входять в ситуацію, тому таким чином ця зима також Наталі Нейф буде працювати в тому ж складі, в тому ж графіку робочому. Я думаю, що перепон більше не буде. Навіть якщо відключення вже, я вже думала, для себе води буде, чи ще щось, ми вже також придумали. Мій тато каже, в мене є такі ємкості великі. Тобто ми вже продумуємо наперед. Якщо не буде тепла, ми вже закупили, щоб обігрівачі були певні, які будуть не такі потужні по енергомережі. Тобто готуємося. Під час відключення світла адміністратору треба буде дивитись уважно, щоб не було перенавантаження. Да, ось це єдиний мінус, який ми враховуємо, щоб все ж таки система витримала і ми змогли нормально працювати. Ну і зараз готуємося до блекауту вже з літа. Поки ціни ще нормальні, то можна купити кільцеву лампу і також блок живлення бездротовий на машинку, ну, тобто працювати можна. Ось такий блок живлення, він бездротовий, вставляється і все, можна працювати. Ми думаємо, що буде все добре, ми віримо в це, і тому ми нічого не купляємо, ніякі генератори, нічого. Я майже на 100% впевнена, що все буде добре, але будемо працювати в ті години, як по графіку буде світло, і так само, все буде добре. Втім, коли в країни ЄС переїжджають наші українки, то мають в частині пошуку послуг б'юті-індустрії справжній квест. Знайти майстрів, які якісно фарбують волосся чи наростять нігті, нереально, розповідає наша колега Ірина Вернигора, яка наразі проживає у Німеччині. У нас якось ця сфера більш розвинена, ніж тут. Для них, мабуть, не важливо те, як ти виглядаєш. Ну і судячи по тому, як вони виглядають, теж можна зробити такий висновок. Ну, звичайно, в метро можна зрідка зустріти красивих молодих дівчат, німок, які з манікюром, з гарним макіяжем, але в основному, я не знаю, вони, мабуть, не дивляться навіть в себе в зеркало перед тим, як виходять кудись, тому що всі ходять з нерозчесаним волоссям, або закручена така якась дулька на голові, незрозуміла. Знаєте, виглядає дуже неохайно. Ну і всі в основному ходять з своїми природніми нігтями. І, ну і, звичайно, ніхто не фарбує там ні брови, ні вії, нічого такого. Знайти хорошого перукаря в Німеччині також виявилось дуже складно. От, наприклад, українці, які живуть вже тут більше 20 років, говорять, що знайти якогось хорошого майстра дуже важко, потрібно все перепробувати, тому що майже скрізь якість не на високому рівні. За кордоном цінують наших, українських майстрів. Адже вони мають велику базу та постійно підвищують свою кваліфікацію. Свій нігтьовий бізнес спробувала там відкрити і одна з наших героїнь. А саме у Туреччині. Оренда була приміщена при салоні і поставила там майстрів. Тобто, і я й там реалізувала цей бізнес, тому що українок дуже багато. Дуже багато зараз по всьому світі, вони в пошуках майстрів. І дякуючи Інстаграму,
вони мене відшукували і знаходили, і записувались на процедури. Раніше ми хотіли до Європи, а зараз, мені здається, Європа хоче в Україну. Там ну, ця естетика, культура краси не на такому рівні, як в Україні. Тобто вони не придають цьому такий вагомий внесок. Тому можу сказати, що в період повномасштабного вторгнення українці виїхали, і зараз б'юті-майстер може, не дивлячись, якому куточку світу він знаходиться, він відшукає своїх клієнтів, своїх, тобто наших українців. А якщо ми дивимось на місцевий ринок, на місцевих потенційних клієнтів, то там нема такого запиту, нема таких креативних поціновувачів. Там за кордоном нема таких поціновувачів, естетики цієї краси, деталей. Тобто там це більш все на простому рівні. Мій особистий б'юті-пакет на місяць – це манікюр, педикюр, шугарінг, фарбування волосся та ламінування вій. Це все мені вартує близько 3000 гривень. Але це без доглядової косметики. А от скільки грошей витрачають на себе кропивничанки та які процедури у них в пріоритеті – про це Гайда запитаємо. Ну, десь 2000. 2000 гривень? Ну, що це переважно? Сьогодні зробила вії, манікюр, педикюр. Ну, і лазерну депіляцію, звісно. Косметолог, це буде від 1200 до з мезотерапіями. Манікюр обичний, звичайно, гігієнічний буде раз на тиждень або раз на 10 днів, як вже у майстра буде час. Це, зараз я вам скажу точно, бо в мене ж є скидки. Так він буде 350 і мінус моє 15%. Тобто це буде десь 325 гривень, хай буде раз на тиждень на 10 днів манікюр, педикюр раз на 4 тижні. Я теж не використовую гель-лаки, тому це буде десь 550 гривень. 1030, мабуть. Відпочинок не входить. Ну, мені не знаю, а так, мабуть, 1007. Я не знаю, може 1004. В общій сумі вії, манікюр, педикюр, та й все. В основном за натуральность. В неделю масочка 850-950 і на массаж, якщо всього тіла, 1000. Я вам скажу більше. Вони почали слідкувати за собою ще більше і ще краще. Клієнтів прийшло нових багатенько. І також всі дівчата все одно, ніхто не сказав, що в мене немає часу чи бажання. Всі наоборот, всі взагалі хочуть бути гарними, хочуть бути щасливими, щоб якось перекрити у ці моменти, мабуть, переживання внутрішнього. Всі якось підіймають собі настрій. Прийшла до мене клієнтка, і вона ж лягла, ми робили з нею корекцію. І вона каже, тільки ти акуратно, тому що я щойно зробила груди. От тиждень, як зробила груди. А розумієте, це був той час, коли дівчата записувались навіть на манікюр, так вибачаючи, що там потрібно, і я так само, що потрібно зробити манікюр, вже все відросло. А тут прийшла дівчина і каже, що я зробила груди. І це було просто як ковток свіжого повітря. Підготовка до зими в енергетичній сфері виходить на передній план. «Укренерго» налаштоване на погіршені умови. І наголошує, що стійкість енергосистеми в цьому опалювальному сезоні залежить від відновлення енергооб'єктів, захисту обладнання, обережного ставлення до природних ресурсів та ефективного енергоспоживання громадянами. І важливо вже зараз заощадливо використовувати енергію. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, CBN.